Роберт Луїс Стівенсон. Острів Скарбів. Частина 6. Капітан Сільвер. Розділ 28. У ворожому таборі. Багрове світло головешки осяяло середину блокгауза і підтвердило найгірші з моїх здогадок. Пірати захопили будинок і всі наші припаси. І бочка з коньяком, і свинина, і мішки з сухарями були на тому самому місці. Але жодного полоненого я на свій жах не помітив. Мабуть, всі мої друзі загинули. Серце моє стислося від горя. Чому я не лишився і не загинув разом з ними? У блокгаузі були всі 6, які лишилися живі. 5 з них, червоні й опухлі, очумавшись від п'яного сну, схопилися на ноги. А 6 тільки звівся на лікті. Його бліде обличчя і скривавлена пов'язка на голові свідчили, що він поранений, і поранений зовсім недавно. Я пригадав, що під час атаки на блокгауз один з піратів був підстрелений і сховався у лісі. Мабуть, це був він. Папуга сидів на плечі довгого Джона і чистив дзябомбір'я. Сам Сільвер був блідіший і серйозніший, ніж звичайно. Він усе ще носив свій святковий сюртук, в якому прийшов до нас пропонувати перемир'я. Але сюртук цей був тепер увесь забруднений глиною і подертий колючими кущами. «От і маєш», – сказав він. «Так це ж сам Джим Гокінс, хай йому чорт. Завітав у гості, га? Заходь, ми дуже раді». Він сів на бочку з коньяком і почав набивати люльку. «Подай мені вогню, Дік», – попросив він і, докуривши, вів далі. «Дякую, друже. Можеш кинути головешку назад у багаття. А ви, джентльмени, не соромтеся, лягайте. Вам нічого стояти перед містером Гокінсом. Він пробачить вам вашу невічливість, повірте мені». «Отже, Джим», – звернувся він до мене, попихкуючи люлькою, – «ти завітав до нас. Який приємний сюрприз для бідолашного старого Джона. Я з першого погляду побачив, що ти спритний хлопець. Але ти, виявляється, просто герой!» На все це, зрозуміло, я не відповідав нічого. Притиснутий спиною до стіни, я намагався сміливо дивитися в очі Сільверові, хоч на серці у мене було важко. Сільвер спокійно пихнув люлькою кілька разів і заговорив знову. «Ну, коли вже ти завітав до нас у гості, Джим, – сказав він, – то я побалакаю з тобою. Ти мені завжди був до вподоби, бо в тебе є голова на плечах. Дивлячись на тебе, я згадую себе самого, коли я теж був молодий і гарний. Я увесь час хотів, щоб ти приєднався до нас, дістав свою частку скарбів і помер у розкошах, багатим джентльменом. І ось ти, синку, прийшов. Капітан Смолет – прекрасний моряк, це я завжди скажу. Але занадто крутий щодо дисципліни. Обов'язок насамперед, – говорить він, – і цілком справедливо. А ти потайки втік від капітана. Навіть доктор гнівається на тебе. Невдячний негідник, ось що він сказав про тебе. Коротше кажучи, ти не можеш повернутися назад, бо вони тебе не приймуть. І якщо ти не хочеш створити ще 3 команду, тобто лишитися на самоті, то повинен приєднатися до капітана Сільвера». Слова пірата полегшили мій настрій. Отже, мої друзі ще живі, і хоч я готовий був повірити Сільверу, що вони обурені моїм дезертирством, його слова більше порадували мене, ніж засмутили. «Я вже не кажу про те, що ти в наших руках», – вів далі Сільвер. «Ти сам це бачиш. Але про мене краще переконати, ніж залякати. Якщо подобається тобі морська служба, приєднуйся до нас. А якщо ні, скажи одверто, Джим, і не бійся. Я говорю з тобою по щирості, побий мене грім». «Чи повинен я відповідати зараз?» – спитав я тремтячим голосом. У його веселій, насмішкуватій балаканині я чув загрозу смерті. Щоки мої палали, а серце стискувалось. «Хлопче», – сказав Сільвер, – «ніхто тебе не силує. Розберися сам. Поспішати нам нікуди, адже це так приємно бути в твоєму товаристві, братику». «Ну що ж», – відповів я, трохи посміливішавши, Якщо ви хочете, щоб я зробив свій вибір, ви повинні сказати мені, що тут сталося. Чому ви тут і де тепер мої друзі? Що тут сталося? Глухо пробурмотів один з піратів. Ех, багато я віддав би за те, щоб зрозуміти, що саме в нас тут сталося. Закрий свій люк, поки тебе не питають, гнівно увірвав його Сільвер і потім знов лагідно звернувся до мене. Учора вранці, містер Гокінс, сказав він, до нас прийшов доктор Лівсі з білим прапором. Капітан Сільвер, сказав він, вас зрадили, шхуна пішла геть. Ну що ж, можливо, ми, смокчучи ром і співаючи пісень, прогавили її. Не сперечатимуся, ніхто з нас не стежив за шхуною. Ми вискочили на берег і, клянусь громом, побачили, що наш старий корабель зник. Ніколи в житті не бачив я таких ідіотських пик, як тоді були в моїх матросів. Але, мушу визнати, дурніший за всіх вигляд був у мене. «Що ж, давайте укладати угоду», – сказав доктор. І ми уклали угоду. Я та він. І ось ми дістали ваші припаси, вашу горілку, хмиз, який ви приготували. І весь ваш блокгаус, як то кажуть, від Рей до Кільсона. Що ж до них, то вони пішли. І я навіть не знаю, куди. Сільвер ковтнув диму і вів далі. «Ну, а тебе в умову не включили». «Ось наші останні слова. Скільки вас?» – питав я. «Четверо», – відповів доктор. «І один з них поранений. А щодо цього клятого хлопчиська, то я не знаю, де він. Та це мене й не цікавить. Нам гидко про нього й згадувати». Отак і сказав. «Це все?» – спитав я. «Все, що тобі треба знати, синку», – відповів Сільвер. «А тепер мені треба вибирати?» «Більше нічого тобі не лишається». «Гаразд», – сказав я. Я не такий дурний і знаю, що мене чекає. Та все одно я не боюся. Відтоді, як я зустрівся з вами, я звик дивитися смерті у вічі. Але спочатку я хочу вам сказати кілька слів. Тут я дуже схвилювався. По-перше, становище ваше погане. Шхуну ви втратили, скарб втратили, людей своїх втратили. Вся ваша справа провалилась. І якщо ви хочете знати, хто в усьому винен, то знайте. Це зробив я і більше ніхто. Я сидів у бочці з-під яблук тієї ночі, коли ми побачили землю. І я підслухав вас, Джон, і тебе, Дік Джонсон, і Генса, який лежить тепер на морському дні. І я розповів про все це своїм друзям. А про шхуну теж знайте, що це я перерізав якірний канат, це я вбив людей, яких ви лишили на її борту, і це я відвів її туди, де вам її ніколи вже не знайти. Ви пошилися в дурні. Я сміюся останнім і не боюся вас ані трішечки. Хочете, вбийте мене, хочете, лишіть живим – це ваша справа. Але якщо ви залишите мене живим, то я обіцяю забути все минуле, і коли вас судитимуть за піратство, я зроблю все, щоб врятувати вас од мотузки. Тепер ваша черга робити вибір. Моя смерть ніякої користі вам не дасть, а якщо ви залишите мене живим, то я допоможу вам врятуватися від шибениці». Я замовк, бо задихався від хвилювання. На моє здивування пірати навіть не ворухнулись і тільки дивилися на мене, мов барани. Не давши їм часу отямитись, я вів далі. «І ще, містер Сільвер», – сказав я, – «вас я вважаю кращим за інших у цій компанії. На випадок моєї смерті, прошу, розкажіть доктору все, як було». «Матиму це на увазі», – сказав Сільвер таким дивним тоном, що я не міг зрозуміти, чи глузує він з мене, чи йому сподобалась моя сміливість? «А ще пригадайте!» – крикнув червонолиций старий матрос на ім'я Моргай, якого я колись бачив у таверні Довгого Джона в Брістольському порту. «Пригадайте, що саме він пізнав і чорного пса!» «І це ще не все!» – додав Сільвер. «Він, клянусь громом, той самий хлопчисько, який витяг карту зі скрині Біла Бонса. І тоді й тепер ми сіли на мілину через нього». «Так покінчимо з ним!» – крикнув Моргай і вилаявся. Вихопивши ніж, він скочив на ноги зі швидкістю 20-річного юнака. «На місце!» – закричав Сільвер. «Хто ти такий, Том Морган? Може, ти вважаєш себе тут за капітана? Клянусь, я навчу тебе дисципліни. Спробуй тільки сперечатися зі мною. Підеш туди, куди вже до тебе пішло чимало молодчиків за останні 30 років мого життя. На рею, або хай йому чорт, рибам на поживу. Не було ще такої людини, яка не заплатила б жорстоко за те, що пішла проти мене. Запам'ятай це, Том Морган!» Морган замовк, але решта піратів почала виявляти невдоволення. «То моя слушність», – сказав один. «Досить мені вже макітрили голову», – пробуркотів другий. «Хай мене повісять, якщо я дозволю знову обдурити себе, Джон Сільвер». «Джентльмени, хто з вас бажає мати справу зо мною?» – проривів Сільвер, нахиляючись уперед і тримаючи в правій руці запалену люльку. «Що ж ви мовчите? Хіба у вас язики повідсихали? Кажіть одверто і виходьте наперед. Я не для того прожив стільки років на світі, щоб якийсь п'янюга, що смокче ром цілими бочками, обрізав ніс моєму кораблеві в кінці життя. Ви знаєте наш звичай. Ви всі тут, як ви самі кажете, джентльмени долі. Тож виходьте, я готовий. Хай той, хто наважиться, витягне свій кортик, і я, незважаючи на свою милицю, побачу, якого кольору в нього кишки, перш ніж погасне моя люлька». Ніхто не ворухнувся, ніхто не відповів. «Отак ви завжди», – вів далі Сільвер, знову беручи в рот свою люльку. «Смішно навіть дивитися на вас. Як тільки до бою, так у вас бракує пороху. Можете ви розуміти людську мову? Адже я тут капітан. Ви самі мене обрали. І ви обрали мене капітаном тому, що я на цілу милю розумніший за вас усіх. Якщо не бажаєте битися зі мною, як личить джентльменам долі, то коріться мені, хай вам чорт. Я вас навчу коритися. Цей відчайдушний хлопчисько мені сподобався. Він показав себе мужчиною вдвічі більше, ніж такі пацюки, як ви. І я вам кажу, спробуйте тільки зачепити його. Ви матимете справу зі мною. Ось вам і все». Запала довга мовчанка. Я стояв, прихилившись до стіни. Серце моє все ще калатало, наче молот. Але у мене виникла надія на порятунок. Сільвер сидів на бочці, схрестивши руки і покурюючи, спокійний, наче в церкві. Тільки очі його неспокійно бігали, і він потайки стежив за своєю буйною командою. Пірати відійшли в куток і про щось радилися. Голоси їхні лунали в мене у вухах, немов дзюрчання струмка. Іноді вони оглядалися, і тоді багряне світло головешки падало на їхні збуджені обличчя. Проте поглядали вони більше не на мене, а на Сільвера. «Ви, здається, хочете щось мені сказати?» – спитав Сільвер, плюнувши вбік. «Викладайте, я готовий вас слухати». «Прошу пробачення, сер», – відповів один з піратів. «Ви добре користуєтеся своїми привілеями, але, може, ви згадаєте і про інші наші звичаї. Команда незадоволена. Команда має свої права, як і всі інші команди. За нашими звичаями ми можемо зібратися і поговорити про начальство. Прошу пробачення, сер, бо поки що ви у нас капітан, але я хочу скористатися зі свого права і піти на нараду». І віддавши Сільверові честь за всіма правилами морського статуту, високий, хворобливий, жовтоокий матрос, років 35, попростував до дверей і вийшов з блокгауза. Решта один по одному теж пішли за ним. Кожен віддавав Сільверові честь і говорив щось, ніби виправдовувався. «Згідно з нашими звичаями», – сказав один. «У кубрик на збори», – сказав Морган. Я і Сільвер лишилися віч-навіч біля палаючої головешки. Корабельний кухар одразу ж вийняв з рота люльку. «Слухай, Джим Гокінс», – ледве чутно прошепотів він, – «ти на волосинку від смерті. І, що ще гірше, тобі загрожують тортури. Вони хочуть скинути мене, але не забувай, що я заступився за тебе. Я не збирався цього робити. Але ти сказав кілька слів, і я змінив свої плани. Я був у відчаї, що так безглуздо програв цю гру і можу попасти на шибеницю. Але я побачив, що ти свій хлопець. І я сказав собі, заступися за Гокінса, Джон, і Гокінс заступиться за тебе. Ти його остання карта, Джон. А він, клянусь громом, він теж твоя остання карта. Послуга за послугу, вирішив я. Ти врятуєш собі свідка, коли дійде до суду, а він врятує твою шию. Я почав потроху розуміти, в чому річ. «Ви гадаєте, що програли свою справу?» – спитав я. «А то ж хай йому грець!» – відповів він. «Якщо шхуни нема, значить плакала моя голівонька. Справа ясна. Тільки я глянув на бухту Джим Гокінс і побачив, що шхуна зникла, то хоч який я упертий, а зрозумів, що ми програли цю гру. А ці хай собі радяться. Всі вони дурні і боягузи. Я спробую врятувати твою шкуру. Але слухай, Джим, послуга за послугу. Ти в свою чергу виплутай довгого Джона з петлі». Я був дуже вражений. Отже, справа їхня дійсно безнадійна, коли сам вожак, старий пірат, просить пощади. «Все, що зможу, я зроблю», – пообіцяв я. «То вдаримо по руках», – вигукнув довгий Джон. «Ти дешево відбувся від смерті, та і я, клянуся громом, маю тепер шанс на порятунок». Він пошкутильгав до головешки, яка горіла біля дров, і знову розкорив свою люльку. «Зрозумій мене, Джим», – вів далі Сільвер, повернувшись на старе місце. «У мене ще є голова на плечах, і я тепер вирішив перейти на бік сквайра. Я знаю, що ти відвів шхуну у безпечне місце. Як ти це зробив, я не знаю, але я певен, що корабель цілий і непошкоджений. Генс і О'Брайен сплохували, та я ніколи й не покладався на них. Зверни увагу, я ні про що тебе не розпитую, та й іншим цього не дозволю. Я знаю правила нашої гри і розумію, що я програв. А ти таки молодець, і якщо ми триматимемося разом, то успіх нам забезпечено». Він націдив у кварту коньяку з бочки і запропонував мені. «Чи не хочеш покуштувати, братику?» «Ні? А я вип'ю трохи, Джим. Мені треба підкріпитися, попереду ще багато клопоту. До речі, про клопоти. Навіщо це доктор віддав мені карту, Джим?» Певно, на обличчі моєму з'явився вираз такого здивування, що Сільвер перестав розпитувати далі. «Так, він дав мені карту», – сказав він. «І тут щось є, Джим, щось є. Погане або хороше». Він знову ковтнув коньяку і похитав своєю великою головою, ніби не ждав уже нічого доброго. Розділ 29. Чорна мітка знову. Під час наради один з піратів увійшов до блокгауза і, насмішкувато, як мені здалося, віддавши Сільверові честь, попросив у нього дозволу взяти головешку. Сільвер кивнув на знак згоди, і пірат пішов геть, лишивши нас у темряві. «Вітер міцнішає, Джим», – сказав Сільвер. Він говорив тепер зі мною по-дружньому. Я підійшов до найближчої бійниці і подивився, що робиться на дворі. Багаття майже згасло. Світла воно вже не давало, тому не дивно було, що змовникам знадобився наш факел. Вони зібралися купкою на укосі перед частоколом. Один з них тримав головешку, другий стояв на колінах. В руці у нього був розкритий ніж, який виблискував у світлі місяця й факела. Решта, оточивши його, трохи подалися вперед і дивилися, що він робить. На моє здивування, я помітив, що в нього крім ножа є ще якась книжка. Раптом він підвівся з колін, і вся зграя рушила до блокгауза. «Вони йдуть сюди», – сказав я і став на своє попереднє місце, бо вважав несумісним зі своєю гідністю, щоб пірати бачили, як я підглядаю за ними. «Гаразд, хай ідуть, друже, хай ідуть», – весело відгукнувся Сільвер. «Я зумію їх зустріти, як треба». Двері розчинилися, і 5 піратів, нерішуче зупинившись на порозі, проштовхнули наперед свого товариша. Коли б не такі обставини, то смішно було б дивитись, як він повільно і боязко пересував ноги, простягши вперед стиснуту в кулак руку. «Підходь ближче, хлопче», – сказав Сільвер. «І не бійся, я тебе не з'їм. Давай сюди, ледарю, що там у тебе в руці. Я знаю звичаї, Я не чіпатиму депутацію. Підбадьорений цими словами, пірат сміливіше пішов уперед, передав щось Сільверові з руки в руку і поспішно відбіг назад до своїх товаришів. Корабельний кухар глянув на свою долоню. «Чорна мітка! Так я й думав!» – промовив він. «Але де ви дістали папір? Ого! Слухайте, це віщує нещастя! Ви ж це вирізали з Біблії? Який це йолоп порізав Біблію?» «Ага!» – сказав Морган. «Ось воно! А я що казав? Казав я, що це не до добра!» «Що ж ви наробили?» – вів далі Сільвер. «Тепер вам уже всім гойдатися на шибениці. Який це дурень мав при собі Біблію?» «Це Дік», – відповів пірат. «Дік? Ну, Дік, читай молитви», – промовив Сільвер. «От гуляв ти своє. Це я тобі правду кажу». Але тут отрутився жовтоокий здоровань. «Годі базікати, Джон Сільвер», – сказав він. «Команда, зібравшись на сходку, як велять звичай джентльменів долі, вручила тобі чорну мітку. Переверни її, як велить звичай, і подивись, що там написано. Тоді заговориш по-іншому». «Спасибі, Джордж», – відповів корабельний кухар. «Ти завжди був швидкий у справах і до серця приймаєш наші звичаї. Радий пересвідчитись у цьому, Джордж. Ну, що ж там таке написано?» «Ага, скинуто. Ось воно що. Чудово написано. Справді, наче надруковано, як у книзі. Це ти писав, Джордж? Ти перший матрос у цій команді. Я не здивуюсь, якщо тебе оберуть капітаном. Чи не будеш ти такий ласкавий дати мені головешку? Люлька моя зовсім згасла». «Чуєш ти, – сказав Джордж, – годі вже дурити команду. Послухати тебе, ти такий, сякий, але все-таки злазь із бочки. Ти вже для нас не капітан. Злазь із бочки і не заважай нашим виборам». «Щось мені здавалося, ніби ти казав, що знаєш усі звичаї», – насмішкувато відповів Сільвер. «Та принаймні, коли ти не знаєш, то я знаю їх. Почекай трохи, я ще тут посиджу. Я ще ваш капітан, майте на увазі. І буду вашим капітаном, аж поки ви виступите з вашими обвинуваченнями, а я відповім на них. А доти ваша чорна мітка не варта й сухаря. Побачимо, що з цього вийде». «О, – сказав Джордж, – скаржитися тобі нема чого. Ми люди прямі, ми хочемо діяти чесно. Ось тобі наші обвинувачення. По-перше, ти провалив цей рейс. У тебе не вистачить нахабства заперечувати це. По-друге, ти випустив ворога з цієї пастки. Чому їм хотілося піти звідси, я не знаю. Але цілком ясно, що їм цього хотілося. По-третє, ти не дозволив нам переслідувати їх у болоті. О, ми бачимо тебе наскрізь, Джон Сільвер. Ти ведеш подвійну гру, це нечесно. І по-четверте, ти заступився за оцього хлопчиська». «Це все?» – спокійно перепитав Сільвер. «Цього досить», – відповів Джордж. «Через твої вибрики ми тепер усі ризикуємо повиснути в петлі і сохнути на сонці». «Гаразд, тепер слухайте мене. Я відповідатиму по черзі на кожен пункт. На все відповім. Ви кажете, що я провалив цей рейс. Гаразд, ви всі знаєте, чого я хотів. І ви всі знаєте, що коли б слухали мене, то були б ми зараз на Іспаньолі, живі й здорові, ситі й п'яні, і золото лежало б у трюмі, клянуся громом. А хто перешкодив мені? Хто відштовхував мене, вашого капітана? Хто всунув мені чорну мітку, тільки но ми висадилися на острів? Хто почав усю ту диявольську музику? Ах, яка пречудова музика! Я танцюю разом з вами, та щось дуже нагадують викрутаси у нашому танці, смикання повішених у лондонській петлі. А хто все це почав? Андерсон, Генс і ти, Джордж Меррі. Ти єдиний лишився живий із цих баламутів, і ще маєш нахабство виставляти себе в капітани. Ти, що занапастив нас усіх, хай йому чорт! Та це ж усе просто найзухваліше нахабство в світі!» Сільвер замовк. З обличчя Джорджа і його спільників я бачив, що слова кухаря не пропали марно. «Це вам по пункту першому!» – крикнув обвинувачений, стираючи під з лоба. Говорив він так запально, що від звуку його голосу двихтіли стіни. «Слово честі! Мене нудить від балачок з вами. Нема у вас ні розуму, ні пам'яті. Я дивуюся, що думали ваші мами, коли дозволили вам вийти в море. В море! То це ви, джентльмени долі. Штани вам латати, а не морем ходити». «Ти не лайся, Джон», – сказав Морган. «Відповідай на інші пункти». «Гаразд, буде й на інші», – відрубав Джон. «Тут їх ціла чортова купа. Ви кажете, що справа наша провалилась. А, хай йому чорт, коли б тільки ви зрозуміли, наскільки вона провалилась. У вас би очі рогом стали. Ми тепер так близько від шибениці, що в мене аж шия клякне. Так і бачу, як ми гойдаємось у кайданах, а над нами кружляють круки. Моряки вказують на нас пальцями під час припливу. «Хто це такий?» – запитує один. «Це? Та це ж Джон Сільвер, я знав його добре», – відповідає другий. Вітер гойдає повішених і далеко розносить дзвін кайданів. Ось що загрожує нам усім, кожному синові наших матерів, з вини Джорджа Меррі, Генса, Андерсона та інших невігласів. А коли хочете знати про четверте обвинувачення, про цього хлопця, то хай йому чорт, хіба ж він у нас не заручник? Розумієте? Невже ми повинні знищити заручника? Ні, нам цього робити не слід. Можливо, він наша остання ставка. Вбити цього хлопця? Ні, я цього не зроблю, братки. Ага. Я ще не дав відповіді на пункт 3. Ах, багато можна сказати про цей пункт. Може, для вас нічого не варті щоденні візити лікаря. Лікаря, який закінчив коледж. Твоєму пробитому черепові, Джон, уже не потрібен лікар. А ти, Джордж Меррі, якого б'є пропасниця через кожні 6 годин, у якого очі ще й зараз жовті, наче лимон, ти не хочеш лікуватись у лікаря? А може ви не знаєте, що сюди має незабаром прийти другий корабель на підмогу? Але він прийде вже скоро, і тоді побачимо, чи не зрадієте ви, що зберегли заручника. Потім ще пункт 2. Ви обвинувачуєте мене, що я уклав угоду. Та хіба ж ви самі не повзали отут навколішках, благаючи мене укласти її? Ви повзали навколішках, ви малодушничали, ви боялися подохнути з голоду. Та все це дурниці. Не заради цього пішов я на угоду. Дивіться, заради чого. І він кинув на підлогу аркуш. Я одразу пізнав його. Це була та сама карта на жовтому папері з 3 червоними хрестиками, яку я колись знайшов у клейонці на дні скрині Біллі Бонса. Чому лікар віддав її Сільверові, цього я ніяк не міг зрозуміти. Та якщо мені вже важко було зрозуміти, то бунтівники, побачивши карту, зраділи донестями. Вони накинулись на неї, мов коти на мишу. Вона переходила з рук у руки, один виривав її в іншого. Пірати лаялися, кричали і реготали, наче діти. Можна було подумати, що вони не тільки вже мацають золото руками, а навіть везуть його з собою на кораблі. «Так», – сказав один, – «це карта Флінта, можете бути певні. Отут написано «Джиф», ще й кривулька внизу. Він завжди так розписувався». «Все це добре», – сказав Джордж, – «але як же ми відвеземо скарби, коли в нас немає корабля?» Сільвер раптом зіскочив з бочки і, спираючись рукою на стіну, закричав: «Застерігаю тебе, Джордж! Ще одне таке слівце, і я тебе викличу на поєдинок». «Як? А звідки я знаю? Ти повинен мені це сказати. Та й усі інші, що погубили мені мою шхуну, а тепер втручаються не в свою справу, щоб вони погоріли. Та куди тобі з твоїм тарганячим мозком вигадати щось путнє? Але увічливо розмовляти ти можеш і повинен, Джордж Меррі. Це ти запам'ятай. Правильно, сказав старий Морган. Правильно? Ще пак, підхопив корабельний кухар. Ви згубили корабель. Я знайшов скарб. Так хто ж із нас кращий? Але я складаю в себе своє звання. Грім вас побий. Обирайте, кого хочете собі за капітана. З мене досить. «Сільвера!» – закричали всі. «Барбекю назавжди! Барбекю наш капітан!» «Он, якої ви тепер заспівали!» – крикнув кухар. «Джордж, голубе мій, здається, доведеться тобі почекати іншого випадку. Щастя твоє, що я людина незлоблива. Я ніколи зла не пам'ятаю. А тепер, братки, що робити тепер з цією чорною міткою? Тепер вона начебто ні до чого. Правду я кажу. Дік накликав на себе біду, попсував собі Біблію, і все це даремно». «А може, вона ще згодиться для присяги?» – пробурмотів Дік, якого, очевидно, непокоїло кощунство, яке він учинив. «Біблія з вирізаним аркушем!» – жахнувся Сільвер. «Та ні за що в світі! Вона тепер значить не більше, ніж звичайнісінький пісенник». «То невже?» – вигукнув Дік, чомусь радіючи. «Ну, а про мене, то все-таки її варто зберегти». «То візьми її, Джим, це тобі на пам'ять», – сказав Сільвер, передаючи мені чорну мітку. Вона була завбільшки з кроном і з одного боку чиста. Дік порізав останню сторінку Біблії. На другому боці було надруковано кілька віршів з Апокаліпсиса. Пізніше мені пощастило розібрати тільки два слова – «пси» і «вбивці». Друкований текст і весь цей бік був замазаний сажею, яка забруднила мені пальці, а на чистому боці вугіллям було виведено одне слово – «скинуто». Я зберіг цю чорну мітку як рідкість, хоч від напису вугіллям лишився тепер тільки слід, ніби зроблений нігтем. На цьому закінчилися події цієї ночі. Незабаром після загальної випивки усі лягли спати. Сільвер обмежився у своїй помсті тим, що відрядив Джорджа Меррі в караул, загрожуючи йому смертю, коли той чогось не догляне. Довго не міг я склепити очей. Я думав про людину, яку вбив, рятуючи своє життя. Але найбільше я думав про ту небезпечну гру, що її вів Сільвер, який намагався однією рукою тримати в покорі піратів, а другою рукою хапався за всяку соломинку, щоб урятувати своє нікчемне життя. Він мирно спав і голосно хропів. І все-таки в мене серце стискалося від жалю, коли я дивився на цього негідника і думав, якими небезпеками він оточений і яка ганебна смерть чекає його.